9 ранку. Щире вітання всім, хто не спить. Я Тетяна Буті. Далі добірка актуальних новин. І почнемо із невтішних новин зі сходу країни. За останню добу там загинуло 4 українських військових і ще 16 було поранено. Це свіжі дані зі штабу АТО. В районі траси Бахмутка запеклі бої точилися протягом всієї ночі. Напруга на цій ділянці не спадає і зараз. Під вогнем 31-й блокпост та опорні пункти, які забезпечують його підтримку. Потужних ударів зазнали й блокпости в районі Попасної. Вночі бойовики, використовуючи реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град», двічі обстріляли підрозділ сил АТО, що дислокуються неподалік населеного пункту Кримське. Протягом ночі неодноразово з мінометів вели вогонь по нашим блокпостам в цьому районі. У відповідь сили антитерористичної операції наносили точечні артилерійські удари по вогневим позиціям незаконних збройних формувань. Під час проведення пошуково-ударних дій в районі населеного пункту Сокольники, що на Луганщині, підірвались на фугасі та отримали поранення 7 десантників. Усім пораненим надана медична допомога. Обстановка в районі Донецького аеропорту залишається напруженою. Цей стратегічний об'єкт під нашим контролем. Донецьк. Впродовж останньої доби бойовики не припиняли обстріли міста. Поранені двоє студентів та викладач вишу залізничного транспорту. В будівлю інституту влучив снаряд. Дісталося і п'ятиповерхівці. У двох під'їздах вигоріли всі квартири. Не припинялись бої за Донецький аеропорт. Бойові дії очима наших кореспондентів. Далі в сюжеті. Бій за Донецький аеропорт триває. Бойовики штурмом намагаються захопити литовище. Напередодні була чи не наймасовіша атака за останній час. Термінали та вишку обстрілювали з артилерії. Усі атаки українські військові відбили. Щоправда, не обійшлося без втрат. Один боєць загинув, є поранені. З 10.15 в Донецькому аеропорту триває обстріл наших позицій зі стрілецької зброї та АГС. З 14.30 бойовики застосовують 100-мм протитанкові пушки МТ-12 «Рапіра». Ведуть прицільний вогонь по силам АТО. В бою геройськи загинув воїн-десантник Миколаївської бригади. У всіх районах Донецька чути артилерійські залпи та вибухи. Це бойовики обстрілюють житлові квартали, хочуть такий спосіб дискредитувати українську армію, перекласти вину за обстріл на неї. Зокрема, в РНБО вже довели міна, яка 2 дні тому вбила дітей на футбольному майданчику біля школи, прилетіла з боку Макіївки, території підконтрольної бойовикам. Мужчина тут був ранений на стадіонній площадці. Ребята грали в футбол, 5 чоловік, 2 погибли, 3 ранені, в тяжелом состоянии. Здесь попало в дом, ну, був повністю артобстріл. Атакували українські позиції поблизу Дебальцевого, Горлівки та Гірського. Терористи там застосували міномети і гради, привезені з Росії. Водночас навколо окупованих терористами територіях українські бійці зводять оборонну лінію, окопи, бліндажі, протитанкові загородження. Зазначена техніка називається зенітно-самоходна установка 2,6 «Тунгуска». Мають як гарматний канал, це калібру 30 мм, так і ракетний канал. Що значно покращує її характеристики по знищенню як повітряних цілей, так і легкобронірованої, середньобронірованої техніки. Нині зводять 2 лінії оборони. Одна проходить по лінії фронту, друга за 15 кілометрів від неї. Роботи не припиняються ні вдень, ні вночі. Опорні пункти споруджують понад 5 тисяч людей, серед них і цивільні, і військові. В деяких місцях ситуація складнюється через постійні обстріли. Там доводиться одночасно і воювати, і укріплюватися. На сьогоднішній день перша лінія готова примерно на 98%, вторая лінія готова на 50%, за исключением тих мест, де ще непонятно, як ви говорите, де пройде ця розділительна лінія. Тим часом українські розвідники фіксують дедалі більшу підтримку бойовиків Росією. Звідти їм везуть техніку, боєприпаси та підкріплення. Олена Мітьосова, Веніамін Трубачов, новини, телеканал Інтер. Служба безпеки України підтвердила причетність терористів до загибелі 2 дітей під час обстрілу школи в Донецьку. Радник голови СБУ Маркіян Лубківський заявив, що відомство має докази, що вогонь вели з території підконтрольної бойовикам. І російська пропаганда навмисно використовує трагедію для дискредитації українських військових. Українська льотчиця Надія Савченко вимагає доправити її до Басманного суду Москви. Сьогодні там розглядатимуть її скаргу на відмову слідчого долучити до справи адвокатське опитування свідків, що доводять її невинуватість. Це вже повторне слухання. Минулої п'ятниці суд переніс засідання за клопотанням слідчого. Я нагадаю, Надія Савченко інкримінують загибель 2 журналістів на сході України. Всі звинувачення вона заперечує.
Авіаплацдарм для зелених чоловічків споруджували прямо на околиці Харкова. Принаймні, так сприйняли будівництво злітної смуги на колишньому пустирі місцеві мешканці. І чи справді варто непокоїти, що то просто страх має великі очі, з'ясовували наші кореспонденти. Цей пустир на околиці Харкова, який багато років нікого не цікавив, колишнє поле навчального господарства зооветакадемії. Кілька місяців тому тут з'явилася техніка. Робітники почали будувати щось на кшталт широкої дороги. Щоправда, місцеві засумнівалися, мовляв, яка тут дорога. Сергій живе неподалік. Побачивши грейдер, зрозумів, будують злітну смугу. Це зараз тут усе перекопано, а влітку вона вже була готова приймати літаки. Виглядало так, що будується, можливо, будується плацдарм для того, щоб сюди закинути десант зелених чоловічків. Звідси близько 24-25 кілометрів до кордону з Росією. По прямій хвилин за 20 може підлетіти літак. Ну і звідси зовсім невелика відстань до Харківської кільцевої автодороги. З нього досить спокійно вийдуть ці самі зелені чоловічки, їх зустрінуть місцеві сепаратисти. Будівництво вели на території зооветакадемії. Її ректор Валерій Головко зустрічатиме сепаратистів хлібом і сіллю, упевнений Сергій. Своїми здогадками поділився в соцмережах і майже одразу отримав позов до суду. Головко вимагає відшкодувати 50 тисяч гривень моральної шкоди за зіпсовану репутацію. Про злітну смугу в позові жодного слова. Місцеві на боці Сергія, мовляв, усі чули, тут буде смуга. Будували її, поки люди не збунтувалися, побоюючись втратити городи і пасовиська для кіз. Літом сковиряли і все, і бросили. Площадку хотіли зробити для частного самоліта. Ректор зараз у відпустці, телефон вимкнув. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Його заступника питання про будівництво смуги розсмішило. Це совершенно невірна інформація, це ложна інформація. Нікої полоси ніхто ніколи тут не строїв і строїти не збирається. Академія, може, й не збиралася, а от якийсь приватник, виявляється, планував. У міліції підтвердили, люди не помилилися. Тут і правда облаштовували злітну смугу для особистого літака когось з місцевої еліти. Коли здійнявся галас, з'ясувалося, будівництво незаконне. Так що тепер висадки десантну можна не боятися. Сергій ображений, мовляв, врятував країну від вторгнення, а в результаті опинився на лаві підсудних. Судитися з ректором буде у середині грудня. Альона Завора, Лідія Калініна, Олександр Янов. Оскі новини телеканал Інтер Харків. Модні туфлі на підборах, вони змінили на солдатські черевики та поїхали на передову. Безстрашні дівчата із модельною зовнішністю стали відомими завдяки інтернету та, як це не дивно, російській пропаганді. Хоча ці українки із Києва, Дніпропетровська та Криму стали волонтерами ще на Майдані. Згодом допомагали біженцям із Криму і от тепер регулярно їздять в гарячі точки Сходу. Заради вітчизни готові і самі в бій. Про життя-буття підрозділу справжніх красунь розпитувала Ольга Сас. Тепер їх називають моделями-карателями, хунтівською експрес-доставкою і власницями рабів. Усе почалося ось цієї фотографії. Так віджартувалися українці на брехливий сюжет російського ТБ. Начебто у нас роздають рабів. Ось цей сертифікат, котрий, в принципі, був на рабів. Це ми приходили з Маріною до медичної допомоги, допомоги саме перша медична допомога. І ось так ось його перекрутили про те, що це сертифікат на рабів. Ні, з рабами це, звісно, історія жорстка. Я не знаю, хто зробив цей колаж. Ну, в общем, кілька днів це все продовжується з цими рабами. Ну, все в шутливій формі достатньо. Воно дало якусь встряску, підняло немножко настроєння, тому що на самом деле тяжело все це. Вспомнить, как оно было до, очень сложно. До была работа, были друзья, с которыми ты мог видеться тогда, когда хотел. До было свободное время. Я не могла такого представить, ни вообще даже примерно. У меня были другие заботы, то есть купить себе новые сапоги Гуччи. Те, що я носила раніше і зараз ніколи не вдягають. Мені навіть на підборах не те, що незручно, я, мабуть, вже не вміла не ходити. А ці берці, вони такі бойові, в них дуже комфортно, я взагалі не парюся, куди я ступаю. Почавши боротьбу у Києві, вони збирають гуманітарку для солдатів. Дівчата продовжили це й на Сході. Скільки разів були там, на передовій, уже й лід втратили. От насправді моя мама сьогодні в вашому інтерв'ю дізнається, що я взагалі була в принципі в АТО.
мне больно слышать, даже когда я стою на кассе в магазине, когда люди обсуждают там какие-то насущные проблемы, типа покупки, там, какие купить диски на машину новые, там еще что-то, а там парням нужны просто приборы ночного видения, потому что это их глаза. Когда ты возвращаешься в Киев, у тебя, ну, происходит какое-то, ты должен привыкнуть, акклиматизация к тому, что здесь все тихо и спокойно, а на самом деле все не так, есть абсолютно другой мир, который ты должен постоянно помнить. Прям сильно экстремальных не было. Только когда вот приезжали, где-то был обстрел, то есть нужно было там сидеть или в окопе. Да, то есть это уже не экстремальная ситуация. Да? Они мне говорят, вот видишь эту ямку? Я, да. Ну, там, не дашь, как купюры. Такие, вот далеко от него не отходи, потому что если услышишь слово «грады», то тебя будет ровно 4 секунды до нее добежать. Я поняла, хожу вокруг ямки. Я там могла ходити там по клубам, собі чимось там займатися далі, да? Їм приємно, що не полишають. І в них від того є якийсь стимул. Звуки різні стрільби, да? Тобто ми вже там відрізняємо, коли АК, там, коли це. А тут якийсь такий звук, я говорю, мені стало цікаво. Тобто, ну, ти лежиш вже, ти не боїшся, а просто, ну, цікаво, що це за звуки. Коли, ну, боєць прийшов, я говорю, а що от це за звук такий, там, Починаємо описувати. Говорить, це, по-моєму, це РГД, да? Та часто бійці радіють саме таким банальним і наївним запитанням, жіночим запитанням, яких там не вистачає. Нас постійно кличуть заміж. Даже вот сейчас переписывалась опять же там по поводу помощи с одним бойцом, а он увидел, говорит: "Ой, вы такая красивая", говорит, что, знаете, я не гоняла никакой гуманитарки, даже если вы просто приедете, уже спасибо. Там дівчини дарують, в принципі, квіти, да, чи якісь іграшки, а мені хлопці дарують якісь там гільзи від пулі, якісь там от шеврони сепаратиста. Цим хлопцям вони зараз віддали увесь свій час, перекреслили усе, що було раніше, але ні на мить не думають цю справу полишити. Ну, я на манікюр очень хочу, но бросить все я просто не могу. Как это? Даже когда хочется отдохнуть, взять себе несколько выходных дней, ты думаешь, так, у меня столько там дел в штабе, а ребята там где-нибудь на передовой не могут взять себе выходной. Возможно, они тоже хотят куда-то, не скажу, что на маникюр. Если я уже что-то начала, да, то есть это началось все с Майдана, то я буду до конца, как говорится, в этом участвовать. Далі перемоги, поки нічого нема. Тобто є ціль перемога, а далі якісь будувати свої плани, і поки нема. Ольга Сас, Сергій Коваль, телеканал Інтер. Росія не хоче вести переговори з Україною у так званому Женевському форматі. На проведенні зустрічі Росія, ЄС, США та Україна раніше наполягав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Однак МЗС Росії переконують, Україна грубо порушила попередні домовленості. Мовляв, Київ мав сприяти деескалації конфлікту на сході країни, а натомість активізував бойові дії. У Москві це вже охрестило як кулуарні маневри, які не вилилися ні в що, крім порожніх обіцянок. А тому, мовляв, немає сенсу повертатися до формату, який виявився безрезультативним. А про постійні обстріли, які ведуть проросійські бойовики з російської техніки в самій Москві, воліють не згадувати. Французький прем'єр не бачить підстав для передачі «Містралів» Росії. Про це він заявив під час візиту до Сербії. Перший вертольотоносець, побудований Францією, планувалось відправити замовнику у середині листопада. Втім, цей процес затягується. Щонайменше на 3 місяці, заявили джерела серед французьких військових. А от російські військові кажуть, що не отримували ніяких повідомлень від Парижа про перенесення строків. Я нагадаю, ЄС закликали Францію відмовитися від поставок Росії військових кораблів через українську кризу. Американські законодавці навіть пропонують знайти для вертольотоносців нового покупця. Утім, європейська преса пише, що на судні вже встановлено російське обладнання. Крилатих розвідників презентувала команда «Подробиць» бійцям батальйону «Айдар». Квадрокоптери із висоти пташиного польоту в режимі реального часу дозволять бійцям контролювати ситуацію на передовій і врятувати не одне солдатське життя. Як бійці опановували нову техніку, розкажуть наші журналісти. Вот это у нас тренировочная модель, она что позволяет? Она в любом пространстве, буквально там 10-20 квадратных метров, и можно уже тренироваться, понимать, как летать. А здесь, как бы вот в этом чемодане, уже находится большой коптер, собственно говоря, тот, который позволит видеть противника. Мобільний, автономний та запрограмований на виконання будь-яких завдань. Цей безпілотний розвідник здатний зберегти на полі бою життя не одному бійцю.
контрразведка, это не надо переходить на ту сторону. Мы бережем людей, наблюдаем, и причем разведка... Выбор уже место влево. Інструктують майбутніх операторів-розвідників прямо на позиціях. Тонкощі керування дроном військовим роз'яснюють спеціалісти. На підготовку 2 тижні, втім бійці Айдара впевнені, навички опанують за менший термін. Я швидко всьому навчаюсь, тому я думаю, особливих проблем не буде. Несколько разів політаю, тим більше подарили тренувальний коптер. Забезпечити такими дронами доцільно було б усі передові позиції, кажуть спеціалісти. Коштують вони небагато, а ефект колосальний. Особливо в умовах, де дистанція боїв у кілька кілометрів. Він, во-первых, маленький, він не шумний, він малозамітний, він достатньо швидко літає. Предположим, что его собьют где-то, да, то есть случайно в него попадут, он будет медленно лететь, например, или просто какая-то случайность. Но это намного меньше потери, чем жизнь человека, который ушел в разведку. Или целого там подразделения, которое на те же 5 километров идет в разведку, потом может попасть в засаду. Я бы каждое подразделение вот, оснащал несколькими такими аппаратами. Видає дрон лише звук лопатей, але збити його – завдання не з легких, він складна мішень. Забезпечити такими крилатими розвідниками команда «Подробиць» планує і інші добровольчі батальйони. Олена Мітясова, Руслан Сміщук, новини, телеканал «Інтер». НАТО планує провести масштабні військові навчання в країнах Східної Європи і Балтії, заявив командувач Збройних сил Альянсу генерал Ганс-Лотар Домрезе. У навчаннях поблизу російського кордону будуть задіяні від 25 до 40 тисяч військових. Крім того, НАТО планує створити спеціальні сили швидкого реагування. Для цього задіють близько 5-7 тисяч військових. Завдання цих підрозділів – це захист східних членів Альянсу. В разі потреби впродовж 2 днів вони мають прибути на кордон для протидії силам противника. Мітинг у Брюсселі. Поліція застосувала сльозогінний газ і водомети. Щонайменше 100 тисяч людей вийшли на вулиці в знак протесту проти жорсткої економії та реформ. А саме проти підвищення пенсійного віку, замороження зарплат та урізання соцвиплат. Уряд пояснює це вимогами Євросоюзу. Демонстранти розтрощили декілька автівок, кидали бруківку та запускали феєрверки. Планують виходити на вулиці впродовж місяця, а 15 грудня зберуться на загальнонаціональний страйк. Я вийшла страйкувати, бо не бачу себе 70-літньою вчителькою. Крім того, якщо я не зможу піти на пенсію в цьому віці, то що будуть робити молоді вчителі? Вони просто залишаться без роботи. Це неприпустимо. Військові спецпризначенці ВМС США сперечаються, хто саме вбив лідера Аль-Каїди Осама Бен Ладена. Вбивці терориста номер один називають себе одночасно 2 людини. Один із них – це Роберт О'Ніл. Розповісти про себе вирішив, адже після дострокового звільнення зі служби його лишили соціальних пільг. Йому заперечує інший спецпризначенець, який побажав залишитися невідомим. Той каже, що О'Ніл і дійсно був у кімнаті, де вбили терориста, але стріляв його товариш. Натомість О'Ніл запевнив журналістів, що все було не так. Втім, після цієї заяви ризикує потрапити до в'язниці. У Пентагоні дали зрозуміти, що за розсекречення інформації може потрапити на лаву підсудних вже найближчим часом. Продовжуються пошуки вакцини проти лихоманки Ебола в Європі. У Євросоюзі пообіцяли виділити додатково 280 мільйонів євро на розробку препарату. До того ж триває розробка масштабної операції із транспортування матеріальної допомоги. Постраждалим від вірусу країнам надішлють мобільні лікарні, лабораторії та інше обладнання. Я нагадаю, за даними Всесвітньої організації здоров'я, лише в Західній Африці від епідемії загинуло майже 5 тисяч людей і ще 13 тисяч інфіковано. Анаконда проковтне відомого телеведучого у прямому ефірі бразильського науково-популярного каналу. Раніше вважалося, що ці велетенські змії харчуються лише мертвою здобиччю. Однак вмирати американський дослідник Пол Розоліні не збирається. В утробі плазуна його врятує спеціальний костюм. Ризиковану авантюру запланували на 7 грудня. А тим часом захисники природи вже обурені. Мовляв, Пол, звичайно ж, виживе. Та чи не постраждає під час зйомок сама анаконда? Я дякую, що провели інформаційний ранок п'ятниці разом з нами і прощаюсь з вами до завтра, до 9:30. Вдалого дня і натхненного настрою.